Слава Україні! Героям слава! Шановна революційна одеська громада, сьогодні день, і я сподіваюся, що сьогодні день перемоги. Сьогодні наші без перебільшення бойові прапори приспущені. Пом'янімо героїв. Отче наш, ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас в спокусу, але визволи нас від лукавого. Твоє царство є сила і слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віки. Сьогодні ми повинні скарбитися вместе со скорбящими. Умерли люди по обе стороны баррикад. Они пролили свою кровь. Есть много скорбящих вокруг этих людей. Скорбящих матерей или жен, или детей, которые никогда не узнают о своих отцах. Сегодня время скоро. Пусть Господь благословит нас всех на это, дарует нам утешение и своей бесконечной любви. Амин. Дорогі батьки, дорогі мами, я тут стою перед вами пару днів, як я приїхав із Майдана, і молилися багато священників. І своєю молитвою, своїми розмовами підтримували тих, які сиділи і в палатках, і тих, які на барикадах. Мені приходилося і освящати ці барикади. Сама опасна барикада 8, які сиділи снайпери на горі, і в окрузі охоронців з каскою мене провожали, і ми молилися там, щоби Господь захищав, і за моєю спиною пам'ятник стоїть стела Архангелу Михаїлу, і, як пам'ятаєте, багато років тому назад ми молилися там теж. Просити цього Архистратига Божого Михаїла, щоб давав силу, щоб закривав своїми крилома це горе, це нещастя. Став півгодини там неможливо було бути, на тому згарищі, коли горіли ця резина. Коли я приїхав з Афганістану, мене розпитувалися, як там отець Ярослав було, я кажу, це було, знаєте, з якої сторони, трохи легше, тому що батьки, мами не бачили, коли ми запечатували гроби без ніг, без рук, без голов. А тут батьки бачили, які були точні приціли в груди, в шиї. Приклоняю свою голову перед тими всіма, хто там стояв, хто захищає. І ви бачите, є позитивні результати. Не даром того стояння, і я думаю, що наша молитва до Господа доходить. Завтра, хлопці, ми молимося за вас, що ви прийшли тут з автоматами, тому що молитва і молитва є і за ворогів. Так що я хочу, щоб не було ворогів, щоб була дійсно вся Україна єдина, тому що вона така чудова. Цей мир продукуємо ми з вами. І найкращим дарунком, найкращою пам'яттю про тих, хто відійшов у вічність заради цього прекрасного майбутнього України, є прощення. З війною в серці миру не побудуєш. Мусимо простити. Це не означає забути. Тумблера нема, щоб виключити пам'ять. І якого прощення я не ховичу? Істину глаголю. Є християнський принцип «не суди». Господь – справедливий суддя. Ми інколи є дітьми, бо хочемо все і зараз, тут. Суду – тут. Жахливого – тут. Жорстокого – тут. Але суд не наша справа, суд Божа справа. І Господь, як справедливий суддя, Він своїми повноваженнями ні з ким не поділиться.
згадуючи і обіцяючи вічну пам'ять, мусимо ще й покаятися в тому, що ми з вами також стали причиною того, що відбулося. Бо те, що відбулося, не відбулося вчора, позавчора і два дні тому. Те, що відбулося, відбувалося протягом років. І кожен з нас став причиною цього, своєю слабкістю, своїм угодовством і так далі, і так далі. Не буду перераховувати, нехай кожен з вас зараз загляне собі в серце і віднайде. Дорогі браті і сестри, дорогі владико, дорогі отці, я хотів би сказати ті слова, які сказав Христос, коли був вже розп'ятий на хресті, після того, коли його били, коли зняли на сором з нього одежу, щоб посоромити його, він сказав, возвів очі до неба і сказав: «Господи, прости їм, бо не знають, що роблять». Дорогі, горів огонь тій Україні, яку обікрали і повтікали. Як було передбачено, що не однаково йому і нам не однаково. І я хочу, дорогі, висловити сьогодні всім велику подяку, всім одесітам, всім прихожанам нашої церкви, інших церков, які долучилися до тої великої жертви, вистояв на майдані. Бог вас береже. І слава Україні, і слава героям! Дорогі отці, дорогі браття і сестри, звичайно, ніякі слова не можуть тішити матерів, батьків, сестер. Ми просимо прощення у тих батьків, які дали на загибель своїх дітей. Тому що ми всі в цьому винні. Тому що і ми частково винні, що приклали зусилля, щоб була сьогодні ця влада. Тепер це для нас буде уроком, щоб ми могли розуміти, коли ми йдемо на вибори.